Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що для кожного громадянина України очевидно, що народний депутат України може мати виключно один паспорт – український паспорт. Якщо ми виходимо з вами на цю трибуну, складаємо присягу, зобов'язуємося виконувати Конституцію України, вірно служити українському народу, а водночас у матні тримати по кілька паспортів, то в мене питання, якому народу служить той народний депутат України, який має інші паспорти. Тому ми вітаємо рішення президента України про припинення громадянства Артеменка. Ми вважаємо, що президент зробив абсолютно законно, відповідно до Конституції України. І сьогодні рішення за Верховною Радою. Не може людина, котра втратила і не має українського громадянства, бути народним депутатом України. Я закликаю парламент проголосувати, припинити дострокове повноваження народного депутата, так як це передбачено Конституцією України, і звертаюсь до громадян України. Ті, хто не голосуватиме за припинення повноважень Артеменка, очевидно, самі мають по кілька паспортів, крім українського. Дякую. Від самопомочі.